Мінування виборчих дільниць в Херсоні стало універсальним засобом звинувачення один одного в усіх гріхах. Аномальна низька явка – винне мінування. Програв Путілов – теж мінування. І більшість актів про порушення складено знов-таки через мінування. Це був основний аргумент юристів виборчого штабу Андрія Путілова, які в Херсонському окружному адміністративному суді клопотали визнати недійсним остаточний протокол ОВК з результатами голосування у 183-му виборчому окрузі. Проведення голосування з 8 години до 20 години вечора – воно є безперервним. По-друге, члени дільничої виборчої комісії безвідривно знаходяться у приміщенні для голосування. На жаль, от на 29 участках, одиниці, прошу, було повідомлення про замінування. Ви говорите взагалі, я прошу вас надати суду докази, того, що ви в судовому засіданні сказали. Судді протягом години закликали позивачів надати докази на ті звинувачення, які вони оголошували в суді. Звучить з ваших уст це все припущення. Можливо, влізти в вікно, можливо, не влізти в вікно. Можливо, вкинути, можливо, не вкинути. Чи зафіксовані які-небудь порушення прав волевиявлення виборців, недопущення до виборчої дільниці, перешкоджання їх праву провести або скористатися своїм правом вільного голосування. І в який спосіб, передбачений законом про вибори, це зафіксовано. Докази, будь ласка. Представники виборчого штабу Юрія Одарченка клопотали визнати їх третьою стороною у справі. Суд відмовив, натомість прийняв письмові заперечення по суті справи. Существує вже вступивши в законну силу рішення Херсонського міського суду, в якому встановлено, що переривання голосування в зв'язку з мініруванням не нарушає права ні одного із кандидатів, оскільки однаково вредить всім кандидатам. На жаль, в Україні відсутня традиція гідно визнавати поразку. Можливо, варто розпочати. Станом на 17:45 Херсонський окружний адмінсуд відмовив Путілову у задоволенні його позову. Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал Херсон+.